Сьогоднішнє наше відео буде про те, як нові розробки, нові технології роблять не завжди гарно, а іноді і погано. І дивіться, це у нас 970. Що тут сталося з косяків? Коротше кажучи, я думаю, що це все ж власник такий у нас майстер. Цікаво тут кавомолка. Я сподіваюся, всі знають. Вона з власним редуктором. Вона дуже цікаво розбирається і не схожа на інші Aroma Plus кавомолки. Хоча жорнова тут Aroma Plus. І ця кавомолка наразі стоїть в 5-й серії Мілі теж і 81 серії Нівони. Тобто всі сучасні Нівони, надсучасні, мають таку кавомолку. Тобто вона там супер топ повинна бути. Але, як завжди, хотіли як краще, вийшло трохи не так. Тож давайте дивимося цю кавомолку і розказую, що і як. Кавомолка з цієї машини. Дивіться, в чому тут косяк. Зараз я її поверну. Бачите, оцей один язичок, він вільний, а так бути не повинно. Всі язички повинні бути защолкнуті. Тоді вся кавомолка тримається в зборі. Якщо люди, які мене розуміють, на звичайних Aroma Plus кавомолках, якщо ми перетягнемо цей гвинт центральний, там, зараз покажу, що ламає. Прикладу, там ламає оцю детальку, і ви вже не можете тримати верхній, центральний жорнов, який такий трапеції. Він вже не тримається. І все, вашій кавомолці капець, тільки що, якщо оцю частину замінити, для цього треба видавити усі кулі і, звісно, мати цю частину. Звідки її здобути? Теж з кавомолки, але згорілою. Такі бувають дуже рідко. Коротше кажучи, ситуація дуже погана, якщо ви перетягнете центральний жорнов. Цю ситуацію майже вирішили. Зараз давайте розберемо, покажу. Давайте знімемо центральний жорнов. Він знімається цікаво. Він, бачите, отакий не закритий. І з двох половинок. І тут одна частинка отут. Щоб її здобути, її треба провернути і виколопити звідси. Потроху, якщо вона у вас часом залипла, вам не так пощастить, як мені. Я її вже, в принципі, розбирав. Дивіться, якщо ми перетягнемо, то там нічого страшного не стається на цій кавомолці. Тут вони врятували ситуацію. Але, якщо ви необережно збираєте кавомолку, на звичайних кавомолках таке теж є, і ламаєте один з вусиків, а це, уж повірте, дуже просто, вам нічого вже не допоможе. Зараз я спробую. Так вона розбирається, вусики один за одним відгибаються і провернути. Спочатку треба зняти наш тримач. Це, до речі, термозапобіжник. Якщо він згорить, його просто викиньте. Він майже ніколи не згорає, його в основному гублять. Так, зараз провернемо обережненько. Я віджав, провернув. І дивіться, що вони зробили? Вони зробили оцей блок, підсилили його і зробили так, що ви розбираєте собі редуктор. Певне, це зроблено для того, щоб треба було змащувати час від часу редуктор. Щось в цьому є. Навіщо це? Я не дуже розумію. Старі кавомолки із заводською змазкою ходили майже вічно, але, звісно, так буде краще, якщо ви там час від часу будете собі мастити це діло. Але отут одразу косяк. Якщо ви при розборці ламаєте собі один із вусиків, у вас в кавомолці з'являється люфт, а представте, що буде, якщо воно трохи розійдеться в якийсь момент, а воно розійдеться і розломить вам всі шестерні, тому що тут буде зерно, молоти буде складно. Ми прийшли до капець. І що, міняти кавомолку ціною купу євро. Вона щось коштує там чи 100, чи 150. Це просто жах. Радіовихід тільки один – придбати в сервісі вживану кавомолку, бо їх досить часто міняють. Чому? Тому що тупляться жорнова. Це основна причина заміни кавомолки і рекомендації з сервісу. То можна в сервісі придбати робочу цілу кавомолку без жорновів. А яким все одно капець. А вони мені не треба. І тепер зараз я з цих двох конструкторів зберу одну деталь. І будемо запускати кавомашину і все буде працювати. Але такий косяк конструкції, я не думаю, що вони розраховували, що таке може статися з часом, але таке стається. І всі ці нові технології, покращення, десь приносять плюс,
Я насправді оцей плюс. Мені б краще, щоб вони лишили стару надійну кавомолку, ніж можливість її змащувати. Отак. Тож, нарешті, все зібрано докупи. Ми можемо собі провірити наше готування. Давайте еспресо подивимося. Ах, як завжди, цей гарнючий дисплей центральний, який радує своєю красою. От, і гарнючим керуванням. Так. Спресовується наша кавка і пішло готуванечко. Порцію можна робити більшою, включати предзмачування, це все одно у нас тільки налаштування. Кава виглядає слабкуватою, але це не страшно. У нас ще купа налаштувань як тут, так і по міцності. Регулятор я ще переставлю, це все налаштування. От, а так наразі от такі технології пробовуються з часом на кавомашинах. Допустим, ця кавомолка була створена, як на мене, в той момент, коли з'явилась 970, це десь 18-й рік. От, цікаво, що з тої пори вона трохи не змінилась. Можливо, це настільки рідкий випадок, як в мене, що компанія на це не звертає уваги. От, але таке є. Це просто приклад того, що нові розробки, вони з часом доводяться до ладу. От. Можливо, не доводяться, можливо, як в цьому випадку. Але, хто я такий, щоб вирішувати, як кращі компанії, це просто моя думка, я от з таким зустрівся. От. На інших кавомолках такого не бувало, хоча були інші косяки. На звичайних Aroma Plus дуже часта ситуація, коли хтось дуже сильно вкручує центральний жернов і він вириває свій тримач. Це навіть, я не знаю, я такому вже не дивуюсь. От. А ця кавомолка, оскільки 26 рік, 8 років, без серйозних змін випускається, то певне щось в цьому є, що певний мій випадок виключення. Але все буває і деякі технології з часом допрацьовуються. Я сподіваюся, що теж наступна ітерація цієї кавомолки і мої думки теж прийме до уваги і буде там трохи щось підсилено. З іншого боку, якщо б людина робила все, як написано в інструкції виробника і міняла кавомолку, коли там вона починає погано молоти, і не засипала, до речі, таких важких речовин, як то камінці в кавомолку, то, можливо, цього б ніколи і не сталося. Але така цікава історія, в принципі, з цим зустрівся, цим з вами поділився. Дякую за увагу. Мені Nivon Melite дуже подобається. 100% гарний вибір. Тобто, якщо обираєте, дивіться щось з цих кавомашин. Звісно, там, з моїми побажаннями про те, щоб мити заварний блок та приймати. Дякую. До побачення.